Відбулось урочисте відкриття триденного практичного семінару для жінок з обмеженими фізичними можливостями під назвою «Сприяння реалізації прав жінок з інвалідністю на особистий зріст та творчий розвиток». Детальніше розповість Микола Швець. У рамках семінару жінки з обмеженими фізичними можливостями зможуть поспілкуватись з представниками краєвої влади та громадських організацій та взяти участь у майстер-класі з догляду за волоссям та шкірою. Програма у нас дуже насичена. Три дні починається з того, що ми зараз будемо мати такий діалог з владою, ми будемо піднімати питання і проблематику, яка стосується жінок з інвалідністю. Потім у нас є дуже цікава лекція від лікаря загальної сімейної медицини. Завтра у нас школа краси, де жінкам будуть читати лекції і показувати майстер-класи по догляду за волоссям, по догляду за шкірою. У нас буде урок стилю, а після уроку стилю у нас цікавий такий флешмоб, такий захід, який я не бачила ще такого і не чула, щоб таке було, інклюзивний шопінг. Участь у заході взяв директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОДА Віталій Савкін, який спілкувався з присутніми та розповів про встановлення пандусів у приміщенні департаменту та анонсував, що у майбутньому там з'явиться ліфт. Фінансування, як завжди, воно обмежене, але в тих умовах, які сьогодні є, ми робимо все можливе, щоб забезпечити комфортність, доступність до всіх об'єктів інфраструктури, в тому числі навіть до департаменту. Ми, мабуть, за багато років вперше в цьому році зробили кошторис на пандус, який буде в архітектуру департаменту введений, і він буде відповідати буде всім архітектурним нормам, щоб вам було зручно зайти навіть в департамент соціального захисту. Наступний етап буде підключення ліфту, щоб можна було доступно до всіх поверхів. Микола Швець, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.